У селі Серники, що на Рівненщині, до виборів готуються особливо пильно. Там не бояться надзвичайних ситуацій, а ось філологічні казуси трапитися можуть. Бо в селі голосуватиме майже 1000 людей з однаковим прізвищем. Та навіть більше, десятки з них ще й повні тески. Як шукатимуть у списках і розпізнаватимуть виборців, дізнавалася Сніжана Сидорук. Село Серники на півночі Рівненщини особливе. Із понад 3,5 тисяч місцевих жителів 2,5 мають однакове прізвище – Полюхович. Прізвище Полюховичів має 2450. Є люди, які мають прізвище Полюхович Іван Іванович, таких є 38 чоловік, а є Полюхович Микола Миколайович, їх таких 44 є. У сільській раді з 8 працівників семеро – Полюховичі. Військовий Полюхович – Полюхович Оля Григорівна, землеприрядник – Полюхович Іван Ілліч, соціальний працівник – не хотіло вивіски – Полюхович Наталія Миколаївна. Як і по всій Україні, у Серниках готуються до президентських виборів. 1386. Будуть голосувати. А з них половина більша. Ну, ми не 75% приблизно виборців поймають фамілію Полюхович. У виборчій комісії 17 членів, 14 – Полюховичів. Моє Полюхович. Полюхович Слава Федорівна. Полюхович Тетяна Миколаївна. Усі вони не родичі, а просто однофамільці. Люди вже звикли і навчилися розрізняти одне одного. Нас по вуличному розрізняють, ну як сказати... От на мого чоловіка кажуть «Бенько», Полюхович Микола Степанович Бенько. Їх є не один, їх є більше, два. В школі, як ходили в школу, був Полюхович Микола Степанович перший, Полюхович Микола Степанович другий. Щоб випадково не переплутати виборців між собою, на запрошеннях зазначали сільські прізвиська. Майже всі один одного знаємо в селі. Нема такого, що ми людей не знали. Ну, допомагає адреса, допомагає дата народження приблизно. Дивимося, чи то молоді люди, чи старшого віку. І по вулицях, Не вплинуть однакові прізвища і на участь у цьогорічних виборах президента України, переконують на дільниці. Бо донині в Серниках ще нікого ні з ким не плутали. І радіють з того, що Полюховичів щороку більше є. Я Полюхович Марія Максимівна, дівоча фамілія Полюхович і так, заміж і вийшла теж Полюхович. Паспорт не міняли? Ні. Паспорт не міняли. Навіть у моїй сини на вісток теж не міняли. Теж Полюховичі, два сини. У Поліському селі переконані, вибори в них пройдуть належно та спокійно. А явку обіцяють забезпечити Полюховичі. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область.